Міністр оборони РФ Сергій Шойгу звинуватив Україну в підготовці провокацій з використанням так званої брудної бомби. Ба більше, ворог почав дзвонити західним урядовцям і розповідати про нібито запланований воєнний злочин. Власне, що таке брудна бомба та яких уражень вона завдає, Юлія Нічволода розкаже. Російські пропагандисти та міністр оборони РФ Сергій Шойгу вигадали новий спосіб терору – використання брудної бомби. Та перш ніж почати діяти, як завжди, вирішили заздалегідь виправдати воєнний злочин і звинуватити у всьому Україну. Якщо хтось і може застосувати ядерну зброю в нашій частині Європи, то це лише один суб'єкт. І цей суб'єкт якраз і наказав товаришу Шойгу кудись там телефонувати. Якщо Росія телефонує і розказує, що нібито Україна щось готує, то це означає одне – Росія вже все це і підготувала. Вважаю, що зараз світ повинен максимально жорстко відреагувати. Науковець та член Міжнародної комісії з радіологічного захисту Володимир Берковський пояснює, що окупанти використовують принцип брудної бомби ще з 24 лютого. Вони наносять удари по медичних та промислових закладах, де широко використовуються радіонукліди. Пошкодження таких об'єктів може призвести до масштабних радіологічних наслідків і вплинути на майбутні покоління. Так само працює і брудна бомба. Вибуховий пристрій, але він розпилює радіоактивний матеріал. Будь-який. Навіть якщо це буде військовий удар, наприклад, по атомній станції, це технологія брудної бомби. Якщо ви навмисно розпилюєте радіоактивний матеріал з використання вибухівки, це брудна бомба. Військові атаки РФ та окупація ядерних об'єктів України, зокрема Запорізької АЕС, за своєю суттю є ядерним тероризмом з використанням технологій брудної бомби. Зруйнувати сучасний ядерний реактор, сховище відпрацьованого ядерного палива або навіть потужне радіонуклідне джерело у лікарні непросто. Але такі цивільні об'єкти не здатні протистояти цілеспрямованим терористичним атакам з використанням військової зброї, додає Володимир Берковський. Ядерний вибух за визначенням несе дуже велике руйнування. Брудна бомба – це може бути щось локальне, але психологічне – це важко. Від собі, що це десь у центрі міста, забруднені декілька кварталів. Це теж суттєве порушення нормального життя. Проте колишній керівник Державної інспекції ядерного регулювання Григорій Плачков не вірить у можливість реального застосування такої зброї окупантами. На мій погляд, все ж таки до цього не дійде. Я все ж таки вважаю, що все це інформаційні фейки, які вброс в інформаційне поле, ну це самогубство, так? І ми розуміємо, що ніколи ми на своїй території ніяких брудних бомб використовувати не будемо, тому що це наша земля, і ми не є такими ядерними терористами. Фейки, що Україна готує брудну бомбу, МЗС Росії опублікувало навіть у Твіттері. У якості доказу вони використали фото нібито замовлень на виготовлення такої зброї. Тож знав, що уряд Словенії також має аккаунт у Твіттері і повідомить, що це фото було зроблено ще у 2010 році і належить воно Словенському агентству з радіоактивних відходів. Його використовували у інформаційних матеріалах для широкого загалу. На заяву про підготовку брудної бомби Україною відреагували навіть в НАТО. Росія зараз висуває претензії Україні, що вона готується використати радіологічну брудну бомбу на їх власній території. Союзники НАТО, очевидно, не визнають помилкові звинувачення. Росія часто звинувачує інших в тому, що можуть зробити самі. Якщо Росія все ж використає технологію брудної бомби в Україні, аби вберегтися, фахівці радять відійти якнайдалі від місця вибуху та сховатися у приміщенні, щоб зменшити вплив радіоактивного пилу. У будинку треба зачинити та заблокувати усі вікна, двері та вентиляційні отвори. Після цього варто зняти свій одяг і помістити його в герметичний пакет. Прийняти душ або обмити відкриті ділянки тіла водою. На випадок ядерного терору вдома треба мати запас питної води та продуктів на кілька днів. Прибуваючи в укритті, стежте за повідомленнями ДСНС. Вони сповіщатимуть про необхідність йодної профілактики та евакуацію. Юлія Нічволода, новини «Правда тут».